ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол. У Гамбурзі донецький Шахтар не зумів повторити минулорічної сенсації і дебютував у цьогорічному розіграші Ліги чемпіонів із поразки. Гірники, як відомо, поступилися в Німеччині португальському Порту, у складі якого виблизько бразильський вінгер Гален, оформивши дубль. І наставник драконів на післяматчевій прес-конференції, це Серджіо Консейсао, констатував, що якби португальці привезли з Німеччини нічию, то вдома це би був величезний скандал. Поєдинок донецького Шахтаря вчорашній ми обговоримо із редактором «Футбол-24» Тарасом Котєвим. Кажу тобі привіт, Тарас. Привіт. От сьогодні зранку, перечитуючи реакції футбольних експертів та блогерів, дійшов висновку, що практично усі, в переважній більшості, всіх собак повішали на нідерландського наставника Шахтаря Патріка Ван Лоуена, а саме на його кадрові рішення. Йдеться про наступне – випустити на лівий фланг Данилу Сікана при живому Олексію Кащуку, який до цього в рамках української прем'єр-ліги постійно грав на цьому ж самому фланзі, а також поява на лівому фланзі оборони танзанійця Новато Самі Роші, який до цього взагалі не грав за Шахтар, і на цій позиції награвали грузина Іраклі Азарова. Ну і, звичайно, поява венесуельця Кевіна Келсі у нападі, який з початку цього сезону не провів за Шахтар жодного повноцінного поєдинку. Як тобі такі от несподівані кадрові рішення від нідерландця? Ван Леуен зробив все для того, щоб полегшити справу Серджіо Консейсао, Порту, максимально зробити зручним Шахтар для суперника і, навпаки, максимально ускладнити завдання, ситуацію для своїх футболістів. Він також перевів Судакова чомусь на позицію десятки, хоча, в принципі, Георгій з глибини, як така вісімка, більш якось гармонійно виглядає і створює загрозу, ніж коли то він просто десь там в ізоляції, паси до нього не доходять, він намагається пресингувати, його відіграють легко пресингом, як і Келсі, і потім починаються розриви, контратаки і так далі. Не наситив ні середню лінію, не наситив ні оборону, але також не зміг зіграти в контроль, і якщо він випускав Міроші, то в принципі про те, що він збирався більше грати без м'яча, більше грати другим номером, швидкі контратаки, перехідні фази, оце все, що в нього було в Зорі, але просто констатуємо те, що він з одного боку розвалив той оборонну ту надійність, солідність Йовічевича, яка була в минулому сезоні, а в атаці він теж не використовував свої козирі, і якась просто була що кадрова, що структурна невідповідність, просто якісь рішення випускати гравців стартового складу, такі нагадували просто якогось азартного гравця в казино, який якісь максимально безглузді ставки робить, і вже програвшись, вже майже все програвши, то вирішує ще там якийсь ва-банк іти, і от з перших хвилин він Ван Леуен такі якісь рішення незрозумілі почав демонструвати, і в принципі після перерви теж було незрозуміло, тому що якщо ти не випускаєш найкращого бомбардира там Кащука, якщо ти не випускаєш найкращого гравця місяця попереднього Кріськіва навіть на заміну, якщо гравця, який є найкращим асистентом в УПЛ, три результативні передачі, який є автором двох голів, чому Дмитро не заслужив навіть виходу на заміну, це загадка. Таке враження, що Шахтар не намагався якось боротися за те, щоб повернутися в гру, а сподівався якось там, гідно програти. І є також дійсно незрозуміло, чому Міроші вийшов, просто кинув в воду, випливе, не випливе, не дуже він випливе, може не потонув, може показав якісь задатки перспективного, в принципі, гравця, але тоді вартувало б краще Міроші випускати, напевне, на оболоні, подивитися, чи він готовий до хоча б до такого рівня протистояння, а не зразу в Лізі чемпіонів, ти бачиш, що дійсно, награвали Азарові,
грузинський легіонер досить непогано виглядав на цій позиції лівого захисника. І, в принципі, те, що Міроші постійно не встигав, він не встиг, коли було добивання гольове, то от ми згадували, там, що Топалов, лівий вінгер, який змушує закривати, вимушено закриває позицію лівого захисника. Але ж, насправді, тут якось можна було навіть ностальгію відчувати, тому що Топалов то хоч в атасі щось там підключався, створював, міг якусь остроту дати. А Міроші ні в обороні не відпрацьовував, тому що йому реально бракувало тонусу. Ні в атаці так... Ну, Азаров вийшов і все одно хоч якийсь навіть момент там створив і хоч щось показав, і досить надійно, досить солідно, 100% точність передач, і впевнено людина почувалася, ніби не дебютує в Лізі Чемпіонів. А випускати гравця, який просто в твоїй команді дебютує, при тому, що два місяці награвався певний склад, же ж, там і були і Крисків, і той же ж Бондаренко, теж питання, чому він не міг би бути, напевне, в основі. В принципі, Ван Левен вгадав стільки з Кевіном Келсі, і венесуельський нападник став четвертим наймолодшим латиноамериканцем після Рокі Санта-Круса, Ліонеля Месі та Родріго Реалівського, який забивав в Лізі Чемпіонів. Він перший взагалі венесуелець, який забивав в своєму дебютному матчі в ВЛЧ. Тобто Келсі нормально він відкривався, шукав ці передачі з флангів, шукав місце в своєму штрафному майданчику. Коли вдавалося ці швидкі контратаки провести, цей вандльовенський футбол, який він намагається привнести з Зорі на Шахтар, то тоді Келсі, в принципі, нормально виглядав, але в другому таймі там теж був такий епізод, коли Зубков витримував паузу, чи пробити самому, чи віддати на дальню стійку, а Келсі просто стояв вкопаний і не йшов, і після того десь практично його замінили. Тому все-таки це дуже такий перспективний нападник, якого можна буде в майбутньому продавати, тому що йому 19 років, 54 дні лише виповнилося станом на вчора, але все-таки теж це ще сируватий варіант, і багато-багато було рішень, з якими не вгадав Ван Левен, і їх було більше, ніж якихось от влучних ставок. Ну, можливо, якщо так логічно думати, і появою Келсі і Міроші всяке може бути, і засвідчує цих гравців в рамках Ліги Чемпіонів, щоб їх засвітити, а потім продати подорожче. Можна і такого варіанту виключати. Є ще, звичайно, виправдання в плані того, що все-таки вибув весь центр оборони, вибув Матвієнко, теж найкращий бомбардир, найкращий пасувальник команди, старався цю місію затушовувати і брати на себе Ракицький, якого, до речі, відзначила Абола за те, що він як так досить класно розігрував м'ячі. І от гольова атака почалася з того, що він розрізав лінії пресингу, і дракони навіть не очікували такої сміливої гри і від Ракицького, і від того, як швидко ту контратаку ми організували. Тому в тому плані він хоч давав ту гостроту, але ну, все-таки пара Ракицький-Лемкін – це просто солодка булочка для будь-якої атаки суперника. І не дарма футбольні фанати Порту вони визначали, що в принципі шкода, що Консесау такий дуже прагматичний тренер, він вирішив не добивати суперника, він взагалі не вміє грати отак відверто в відкритий футбол, він вміє користатися, карати суперника за помилки, але не вміє яскраву феєрію видавати переважно. І відповідно, чекали все-таки в цьому матчі, при тому всьому, що в моменті все одно створили, як на думку фанатів драконів, там на 4-5 голів більше, а деякі взагалі розказують, що якби захотіли, то і 10 би забили, влетіло в ворота різника, ну але відзначають, що голкіпер все-таки хоч був таким на надійною ланкою. Ось, і тут можна дійсно все-таки десь певні знижки робити Ван Левену, тому що ну, от випав центр оборони, є проблемний цей лівий фланг, тому що багато там футболістів на позиції лівого вінгера, але це два українці, які такі старші, досвідчені, яким взагалі Ван Левен не довіряє, Петряк і Топалов на цій позиції. І три молоді виконавці, це бразильці, новачки, і Хусран Туїров, яких хто теж не дуже жалує там ігровим часом Ван Левен. Їх поступово намагається підводити, а Туїрова взагалі якось так тільки в молодіжці використовує. Ось. І випускають на цій позиції Сікана, лівого вінгера, який привозить гол, який просто неймовірний
пасом, який не має права гравець давати поперечний пас в центр захисту, кудись там, ну, просто жахіття. І після того Сікан так, один був момент, де він створив класну нагоду для Зубкова, але не сказати, що він виправився, сказати, що він десь чи то на позиції форварда був кращий, чи лівого вінгера, він не попав матч, він в минулих сезонах через нього, по суті, Шахтар не вийшов в плей-офф ЛЧ, тому що які він моменти не використовував з тим же Селтіком, згадаємо, так, і цих очок не вистачило якраз. І Сікан якось зупинився, він не розвивається, і відповідно тут є проблема, але в Вальомена якісь дивні такі речі, що він довіряє певним футболістам, максимально довіряє, навіть якщо вони дуже погано грають. А от за якісь загадкові причини, там починає ігнорити ну, своїх футболістів, які типу Крицького, типу Кащука, які свою якість вже доводили, ну, принаймні, на рівні УПЛ. Ну, дуже, дуже дивні рішення, таке, як то просто подобається експериментувати заради експериментів Ван Льовену, і я не бачу, як таким футболом можна буде продавати футболістів. Ну так, можна Келсі, можна Зубкова, якщо він розбивається, бо все-таки ну, помітно, що йому не вистачає того першого гола в сезоні, щоб далі пішло, тому що якесь таке напруження, коли він має оці, отримує непогані нагоди штрафного майданчику і не йде, не почувається впевнено. А то ж Судакова, наприклад, по вчорашньому матчі теж не особливо куди продаж, абсолютно розчарування, тому що ну, якось, чи то Ван Льовен йому створив незручні умови, чи то теж правильно позиціонувались тиском футболісти Порто. Тобто, ну, план Сержо Консесао був набагато витриманіший, набагато логічніший, дисциплінованіший, і тактично вони намагалися також закривати Степаненка, працювали по задній лінії і по Тарасові Таремі, йому допомагав Іван Хайме. Тобто, були задумки, якісь персональні орієнтування по гравцях, і нормально Порту щось та й придумав, а Шахтар взагалі ні від чого не відштовхувався, таке враження в цьому матчі. І ну, при такій грі, при такій тактиці, при таких якихось рішеннях суперекспериментальних Ван Льовена, дуже дорого гравців не продаш. Ну і повертаючись до особистості Сікана, напряму на післяматчевій прес-конференції Патріка Ноуана поставили запитання, а чому ви після перерви не зняли Данила? Прямо в лоб прозвучало запитання, і він відповів, що хотів, щоб Сікан продемонстрував свої швидкісні можливості, власну швидкість проти португальського гранда. Отака от ситуація. І найгірше, що от після цього поєдинку в обоймі нідерландця залишилося ще менше гравців оборонного плану, бо, як відомо, вчора травмувався ізраїльтянин Став Лемкін, який дуже був розлючений, що потягнув м'яз. Будемо дивитися, яка в нього ситуація надалі, але тепер в центрі оборони, якщо зважати на пошкодження Миколи Матвієнка, в принципі не залишається гравців. Бондар травмований, який вчора знаходився у студії Мегого і коментував цей матч із України, давав свої коментарі. Матвієнко травмований, тепер ще Став Лемкін травмований, а як відомо, Дмитро Чигиринський, якого покликали на допомогу, не заявлений на матчі Ліги Чемпіонів. Так, і це теж прокол. Ну, тобто, таке враження, що керівництво Шахтаря в цьому сезоні просто якось розвалює команду, тому що ну, те все реально, все, що було в минулому сезоні доброго, все розвалили до основи, а щось нового, звичайно, побудувати за 2 місяці не дуже легко. Але ж теж не забуваємо, що Порту ну, не такий супергран, яким він вчора виглядав. Дав, по суті. Він тремтить, як називаються португальські ЗМІ в чемпіонаті Португалії. Португальські журналісти були шоковані, наскільки легко, наскільки просто як то проти дітей, проти резервістів Порту важче грати, як відзначають в Португалії, ніж проти Шахтаря такого. І не забуваємо також, що фінансові проблеми теж в драконів є. Там продають вони ключових футболістів, а заміну не особливо шукають. Також молодих виконавців випускають в Шахтаря, що там в
середній вік команди 25 років був, теж не сказати, що це діти. Тобто в Порту теж є серйозні проблеми, є проблеми в ігровому плані, є проблеми з результатом. Дуже натужно вони виглядають в чемпіонаті Португалії, і по суті, що виходить, що Шахтар тепер навіть вже рівень чемпіонату Португалії не тягне. Ну, за підбором виконавців вони точно можуть грати в кращий футбол, і вони, в принципі, показували це, і вони демонструють це і в збірній України, і демонстрували це при Йовичовичі, і навіть при Вальовані вони демонстрували якість гри, але десь щось не в тому напрямку рухається тренер донецької команди. Ну і тут ще теж відзначають, дуже просто з'їдають Тараса Степаненка португальські фанати за те, що він після жеркування почав розказувати, що там, ну, це нестабільна команда Порту, там, і можливо з ними буде легше грати через це, і якось, ну, можна боротися там за друге місце, з Антверпеном взагалі нормально, а з Порту цілком реально боротися за друге місце, їх це дуже зачепило, вони зараз просто відповідають там в соцмережі, ну, Тарас правильно реагує, не ображається, просто розуміє, що це, в принципі, фанати дуже такі принципові, дуже захищають свою команду, але буває, доходить вже і до образ, ну, такі жорсткі наїзди на Степаненка, тому що, ну, там, в принципі, трошки, можливо, португальські журналісти домалювали слова в перекладі Тараса про те, що прям так він не розказував, що так легко буде грати спорт, що ми там їх порвемо. Але от взяли собі за цей ці слова на олівець, і фанати дуже це смакують зараз, а можливо, це навіть використав і Сержі Консесау, мовляв, дивіться, якийсь прояв неповаги, тому що, ну, в принципі, португальці, вони до матчу з Шахтарем, і взагалі в них немає такої якоїсь традиції, так, ну, зневажливо якось, чи легко, важно про суперника розказувати перед матчами, навпаки, якось вони воліють переоцінити, ніж недооцінити, тому тут вийшов теж такий казус, курйозний момент, який використали собі португальці на свою користь. Ну, до речі, так, це звучало досить самовпевнений. І про персону Тараса Степаненка, капітана Шахтаря, відверто, Давід де Маса, арбітр італійський, який обслуговував цей поєдинок, дебютний першого туру в рамках групового турніру Ліги Чемпіонів, відверто пошкодував як Шахтара, так і Тараса Степаненка, бо в одному з епізодів він награв на другу жовту і на вилучення. Так, там він просто зламав суперника, заступив йому на грубо на ногу. Це можна було навіть трактувати як пряму червону картку. В деяких суддів це було би так. А те, що він другої жовтої не дав, там експерти з арбітражу португальські, вони розповідають, що це от єдина така відверта помилка італійського судді. І в принципі, це він, ну, Маса вирішив просто пошкодувати Шахтар. Він розумів, що команда і так просто привезла собі по суті, три голи вони зробили все за суперника, а зробили все там, щоб максимально вже комфортні умови були засяяти для того Галено. Але, ну, Вандерсон Галено, він теж не такий гравець, який там видає тобі по два голи з одним асистом в кожному матчі. В нього набагато скромніші показники в тому чемпіонаті Португалії, і в Лізі Чемпіонів минулого сезону він тільки в двох матчах там з Байером відзначався. Тобто не такий вже й стабільний, не такий вже супер яскравий футболіст. В Порту було набагато цікавіші виконавці. Тобто все те, що створювали португальці в першому таймі насамперед, це те, як наскільки вони легко забивали, це помилки наших футболістів. І, зокрема, теж Тарас Степаненко, який не добігав, який не страхував центральну зону. Той же ж Назарина, який нібито мав бути другим опорником і допомагати, але він просто десь гуляв в міжпозиції і не закривав опорну зону, ні, не допомагав атаці, і це теж, ну, кілька разів, окей, він там непогано підключався в атаку, але теж досить сумбурно там м'ячі заплутувався і так далі. Можна було цікавіше, все-таки штрафному, якби був якийсь Крисків на його місці, то могли б з цього більше користі взяти. Ось. А ще був такий сумнівний епізод з Таремі, але вже португальські експерти розповідають, що все-таки там Таремі сам зачепився і сам спочатку сфолив проти Назарини, а потім це вже виглядало як пенальті, але насправді ні, тут маса
тільки пошкодував за духом якимсь там гри, а не за духом правил. Він реально Степаненка не вилучив. І от все те, що було, щоб ми боялися, що чемпіонат України, ці всі вилучення перенесеться на Лігу чемпіонів, це по суті перенеслося. Це всі найгірші прояви, це все було. Так само мені дуже нагадав, і справедливо, на мою думку, португальські фанати відзначають, що там мали 7-8 голів класу, тому що мені дуже нагадало це поєдинок по такій безпросвітності, безнадійності того, щоб, можливо, повернутися в гру і якось нав'язати свою боротьбу супернику. Матч з Фейєнордом при Йовічевичі, тільки там Трубін не дуже рятував, і здалеку всі ці голи залітали, а тут Різник 6 сейвів видав, і відповідно, ну, результат вже такий ніби пристойніший. Але по грі, по суті, по формату і по тому, що ще Порто не така команда, що вона не буде добивати, як Фейєнорд, атакувальна команда Слота, то тут ще Шахтарю теж дуже пощастило, тому що вони могли взагалі з повного розгрому почати турнір. Ну, і ти розповідаєш, це команда Консейсау, яка не добуває, і переглядав статистику щодо попереднього сезону португальського Порту Велче, і за лонболами у перерахунку на 90 хвилин це четверта команда за цим показником. Вони точність 59%, а показник 44-42, і поступаються там ще більш прямолінійним командам, поступилися таким як Рейнджерс. Тобто нічого Консейсау не вигадує, і цікаво просто, що буде із Шахтарем, коли, до прикладу, вони зіграють в третьому турі в рамках групового етапу проти каталонської Барселони, яка напередодні просто рознесла, не помітила Антверпен із рахунком 5-0, нагадаю. Ну, я сподіваюся, що буде менше того голландського футболу, як каже Маркевич, голландський футбол то є голландський футбол, але тут такі якісь найгірші прояви, коли ми просто граємо бездумно, ми взагалі не думаємо про захист, ми взагалі не думаємо про дисципліну, про розриви, які були шалені розриви між фланговими захисниками. Конопля був яскравий на атаку, знову гольовий пас, як в матчі з Англією, але... Відзначаємо, що все-таки не було достатньої підстраховки в його зоні, і він сам губився під тиском, і були дуже шалені розриви з тим же Шлемкіним. І відповідно в ці зони, в ці канали дуже легко гравці Порто пробивалися. А те, як Теремі забував, ну це взагалі Лемкін з Ракиським просто якісь, ну, найповільніші футболісти планети виглядали, і той же Шміроші теж не покривав зону. Дуже прикро, тому що в принципі не настільки Порту сильніше, щоб аж і не настільки це потужна топ-команда, щоб аж настільки домінувати. І якось, коли говорять фанати Порту, що це Шахтар виглядав аматорами, які просто за минулі заслуги вийшли, а насправді це команда, як і Антверпен, рівня Ліги конференцій і такого дуже наївного футболу, то мені просто прикро, тому що, в принципі, Шахтар може програвати, але він може набагато якіснішу гру демонструвати. Ну, власне, ти згадуєш про лінію захисту Шахтаря, що і Лемкін з Ракицьким просто не встигали. Оцей гол просто забитий, людина знаходиться, розстрілює Різника, знаходячись в самостійному штрафному майданчику. Але в Порту грає, як відомо, 40-річний Пепе. І якимось чином він встигав. Ну, так це розуміння футболу теж, це є ж не питання в віці, там Ракицький навіть теж молодший, а Лемкін це взагалі гравець молодіжної збірної Ізраїлю. Тут питання в іншому, питання в розумінні побудови захисного футболу якоїсь, в розумінні дисципліни оборонної гри і розуміння того, що по суті Ван Левен не ставить якоїсь ставки якось на оборону, не ставить, не відпрацьовує таке враження ці моменти, так як, наприклад, той же Дзербі, будь-які моменти, ігрові сценарії на полі, він намагається відпрацьовувати на тренуваннях, колишній тренер Шахтаря. І в Брайтоні просто дивується, як він деталям він стільки уваги приділяє. А тут таке враження, що просто на ці деталі чхати, бо просто ми намагаємося копі-пасти футбол зорі вставити Шахтарю. І це поки що ні не виглядає на шахтарівський футбол, ні не виглядає
виглядає на той футбол, який приносив результати Зорі в минулому сезоні. Щось таке незрозуміла така якась сіра маса. І дуже прикро нас не за саму поразку, а за те, як за форму і за зміст гри, і за те, як воно виглядає на футбольному полі. Тому що просто людина подивиться на Шахтар, і там буде таке враження, що складатися, що команда просто взагалі не тренується, не грає ніде, просто десь там. Це ж не так. Все в принципі, то в Шахтаря ще більш-менш нормально. Вони купують футболістів, вони купують легіонерів, вони зміцнюють склад. В них є досить серйозна глибина, в них є ким підсилити з лавки запасних, принаймні, там середньої лінії. Тобто, якщо не виходить в оборону, то хоча б в атаці би щось показували. Тобто є дуже-дуже багато питань до Ван Льовена, і якщо він такі матчі буде в такому дусі продовжувати, то це може завершитися серйозними кадровими рішеннями. Ну, бачимо ж, були чутки від наших колег, то таке, що власник Донецького Шахтаря Рінат Ахметов замінив Йовічевича через відсутність яскравого і присутність нудного футболу. Тепер футбол більш веселий, але він не приносить результату, і він веселий через те, що Шахтар дозволяє створювати досить яскраві моменти своїм суперникам. Така от ситуація. І от заглядаю в календар, наступний матч в рамках Ліги чемпіонів Шахтар проведе проти Антверпена на виїзді 4 жовтня. Будемо сподіватися, що добре, що так складається календар, а не оцей сирий склад гірників, які не можуть знайти хімію, і Патрік Малновин також не може між гравцями знайти хімію і її подарувати, що не відразу грають з каталонською Барселоною, а є такий проміжний етап із Антверпеном. І які твої прогнози? Чи може щось змінитися протягом, скажімо так, цього осіннього етапу Єврокубків? Чи все ж таки вже можна поставити хрест на ймовірному виході Шахтаря з групи і краще боротися з тим самим Антверпеном за третю позицію, яка дарує місце в Лізі Європи? Та ні, безумовно, наступний матч, якщо програли, фактично дуже швидко програли боротьбу за друге місце, то все-таки наступний матч це буде ще один ключовий поєдинок вже за третє місце, за Лігу Європи. Якщо програвати, то буде дуже складно. Але гірше зіграти вже буде неможливо. Можливо, якось підтягнуться гравців в оборону, можливо, Матвієнко одужає. Дуже на це сподіваємося. Якщо ні, то можливо, якісь будуть рішення, там пустити нижче то ж Степаненка чи Назарина, щось придумувати, щось викручувати, більш таку тактичну гнучкість демонструвати. Є ще молодий Козяк, який на рівні УПЛ досить гідно, солідно виглядав, хоча от Ван Льовен в вчорашньому матчі вирішував того ж Мірвоші ставити в центр оборони, коли міняв травмованого Лемкіна, а Козяка не випускати. Побачимо, чому так, тому що українець, можливо, він молодий такий, та недосвідчений, сорватий, але той же ж Танзаніць, він теж молодий, він ще й взагалі без ігрового тонусу. І тут Ван Льовена це ніяк не знічує. Питання в тому, що він, в принципі, десь в структурі ще в ізраїльському футболі, коли він тренував, то десь там стикався з тим Міроші. І, можливо, це вже якесь таке преформування особисте. Це теж проблема може бути. Але, в принципі, шанси є. Дверпен теж не показав себе якимсь монолітом на полі Барселони. Дуже швидко вони розвалилися, як і Шахтар, але і в атаці, напевно, є більше, можливо, можливості, а саме в донецької команди є можливість Судакова, є невикористані резерви в плані Крискева і Кащука. Щось можна цікавіше придумувати, безумовно. Не потрібно здаватися і якось абсолютно вже там в чорних хмарах це все змальовувати. Можливо, реалістичніше буде якраз дійсно побратися за третє місце і в підсумку в Лізі Європи вже там награвати, будувати щось нове, ліпити з цього складу Шахтаря. Попри те, що ми так песимістично оцінюємо шанси Донецького Шахтаря на вихід із групи Ліги Чемпіонів, Дмитро Різник, голкіпер гірників, переконаний, що матч із Порту був на рівних. Отакий от підсумок. Дякую тобі, Тарас, що знайшов час та можливість зранку обговорити поєдинок Донецького Шахтаря, дебют в рамках цьогорічного розіграшу Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що поступилися у Гамбурзі із рахунком 1-3 португальському Порту.